Україна готова дати відсіч. Найбільш ймовірний час ескалації з боку Росії в січні, вважає міністр оборони. Чемпіони з підвалу. Історія одеських стрільців-паралімпійців, які змушені тренуватися в жахливих умовах. Під звуки панк-року. У Німеччині із військовими почестями провели з посади Ангелу Меркель. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Сьогодні на фронті поранено українського оборонця. Бійця ушпитали, стан його здоров'я задовільний. Ворог 6 разів відкривав вогонь по наших позиціях, 3 із заборонених калібрів. Поблизу Кримського окупаційні війська вели вогонь з мінометів калібру 82 мм, а в районі станиці Луганської Красногорівка били з артилерії. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Армійські берці грузнуть у рідкому багні. Черговий наряд вояків йде на спостережний пункт. Це передові позиції в районі окупованої Горлівки. Цього тижня тут жодного дня не було тиші. Напередодні ворог активно застосовував автоматичні гранатомети. Противник починає працювати з АГС, серіями, працює конкретно по СП, також по самій позиції, траншеї, відповідно, там, де більше якби, замічає проходження особового складу. Також застосовує крупнокаліберні кулемети, працює відповідно, та міномети. А ось такий вигляд має, чи радше так звучить, обстріл із цих кулеметів і мінометів. Є і інша загроза, в рази тихіша, але значно небезпечніша і підступна. Снайпера періодично заїжджають, відстрелюють, питаються, прощупують, де слабе місце, прощупують позиції, де байнички, і туди снайпера працюють. Останні тижні саме від куль ворожих снайперів на фронті загинуло і було поранено кілька українських оборонців. Тож вояки намагаються не полишати прикриття окопів, бліндажів та інших фортифікаційних споруд. Адже будь-якої миті може пролунати смертельний постріл. Зараз ситуація є напруженою. Ворог веде постійні обстріли в нічний, вечірній та ранковий час. По дню, коли працює ОБСЄ на лінії розмежування, ворог не веде активних дій. А це вже передові позиції українського війська в околицях Донецького литовища та селища Піски. Ще один напрямок постійної напруженості. Вояки показують, що саме прилітає на їхні позиції, коли міжнародні спостерігачі їдуть від лінії розмежування. Бувають прильоти з РПГ, СПГ, різних таких важких систем. Як от 82-ї та 120-ті міномети, які противник активно застосовує останніми днями, уперто ігноруючи режим тиші. А вже сьогодні, як повідомили в штабі, ворог влаштував поблизу Красногорівки обстріл із протитанкової гармати. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Найбільш ймовірний час для воєнного нападу з боку Росії – кінець січня. Це заявив міністр оборони Олексій Резніков під час години запитань до уряду. За його словами, про умиротворення агресора навіть не йдеться. У разі потреби Україна і її партнери дадуть гідну відсіч. Масштабна ескалація з боку Росії можлива. І вже навіть за кілька місяців таку сенсаційну заяву зробив міністр оборони з трибуни парламенту. Найбільш вирогідним часом досягнення готовності для ескалації буде кінець січня. Наголошую, ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. При цьому жодних силових провокацій з українського боку бути не може, запевняє міністр. Бо Київ найбільш зацікавлений у політико-дипломатичному сценарії врегулювання, називає Резніков і кількість російських військ поблизу кордону і на тимчасово окупованих територіях. Це 94 тисячі. Стягнули туди не лише військових, а й важке озброєння. Цим занепокоєні й західні держави. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. У разі потреби Україна дасть відсіч. А президент зможе швидко змобілізувати резервістів. Відповідний закон уже набув чинності. Який дозволяє президенту без оголошення мобілізації
швидко зробити призов резервістів. Це, якщо потрібно буде швидко якось мобілізувати якусь групу конкретних професій військових для того, щоб посилити якісь ділянки на українському кордоні. Посилювати кордони треба і технічними засобами, кажуть нардепи. Ми чули заяву про те, що сказав міністр внутрішніх справ, що потрібно 17 мільярдів гривень для того, щоб обладнати кордон. А ми бачимо, що в бюджеті закладено 900 мільйонів. Ми не зможемо обладнати, будемо намагатись його утримати посиланням туди там Національної гвардії. Це ж питання, чому в бюджеті немає обіцяних мільярдів на кордон, депутати поставили прем'єрові. Той заспокоїв, усе є. У 22-му році фінансування цієї програми в основному планується через Мінінфраструктури в обсязі 15,9 мільярдів гривень, а через Держприкордонслужбу 1 мільярд гривень. Цього року на облаштування рубежів уряд уже спрямував 205 мільйонів гривень. Анна Каменєва, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Не дійшли сьогодні руків депутатів до законопроєкту про спрощений порядок набуття громадянства іноземцями, які боролися за незалежність України. Він передбачає, для того, щоб стати громадянином України, достатньо подати відповідну заяву та декларацію про відмову від наявного громадянства іноземної держави. Законопроєкт розглянуть наступного пленарного тижня і, вочевидь, голоси для його ухвалення знайдуться. Проблема була в тому, щоб отримати українське громадянство, треба вийти з іноземного громадянства, зокрема з громадянства Російської Федерації. І на сьогодні деякі країни спеціально блокували надання довідок про вихід з свого громадянства, щоб не дозволити отримати громадянство України, особливо тим, хто воював на Сході. І це, я думаю, буде великий крок в, по-перше, підвищення статусу українського громадянства і встановлення справедливості щодо тих людей, які воювали, воюють і будуть воювати за незалежність України. Про це Денис Монастирський заявив на урочистій церемонії вручення 7-мільйонного паспорта громадянина України у формі ID-картки. Його отримала 14-річна Жасміна, вихованка Центру захисту дітей. За словами міністра, цей документ визнає більшість країн світу. Картка містить верифікований цифровий підпис для ведення бізнесу. Із нею онлайн можна змінити місце проживання та отримати безліч можливостей для реалізації свого права громадянина України. Принаймні одне щеплення проти ковіду отримали вже майже 44% українців. Повністю імунізовано 11,5 мільйонів громадян. Попередньої доби в країні підтвердили майже 14 тисяч нових випадків інфікування. Одужало удвічі більше. Від ускладнень померло 509 людей. Найгірші показники поширення коронавірусу у столиці, на Донеччині, Житомирщині та Львівщині. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, щеплених людей у світі до кінця року має бути 40%. Рівненщину засипало снігом. Автошляхи скувала ожеледиця, рятувальники оголосили штормове попередження та жовтий рівень небезпеки. Через низьку температуру на дорогах міста утворилася багнюка. Комунальникам довелося розгрібати її лопатами, щоб люди могли дістатися на роботу. За містом ситуація дещо краща. Уночі дорожники посипали асфальт. Синоптики прогнозують, що у вихідні до опадів додадуться морози до мінус 7 градусів. Рятувальники закликають усіх бути обачними. Після обіду в нас будуть вже температури мінусові. Це означає, що в нас на дорогах буде ожеледиця. Тому хотілося б звернутися до тих людей, які виїжджають на своїх автівках, бути обережними. Дані погодні умови можуть призвести до різного роду небезпек. Вони здобувають для України медалі, а потім повертаються до підвалу, в якому навіть немає пандуса. Сьогодні, у Міжнародний день людей з інвалідністю, пропонуємо подивитися історію одеських стрільців-паралімпійців. Чому вони, гордість країни, змушені тренуватися в жахливих умовах? Про це далі. Ось так у Одесі починається тренування стрілка-паралімпійця Юрія Стоєва. Тренер спочатку спускає його в підвал, там облаштували тир, а після тренування підіймає. І так 6 разів на тиждень. Тут ступеньки, да. Вот Юра, в итоге это мне еще Юра Ветя помогает своими руками. То есть примерно вот такое вот. Через відсутність пандуса Юрію і іншим спортсменам у візках спуски і підйоми даються непросто. Особливо, коли спуски, по-любому, є якісь удари, нагрузка на спину, на руки.
і це дополнительно травмує його. 4 роки тому ми вже розповідали про цей тренувальний центр. Тоді на тутешні умови скаржилася титулована спортсменка Ольга Ковальчук. А торік саме через травмонебезпечні сходи вона була змушена припинити тренування, розповідає її чоловік. Теж стрелок-паралімпієць. Да, у нього вже пішли, є проблеми з позвоночником, тобто це пішли протрузії, грижі, і в результаті вона просто не змогла продовжувати тренування. Василь Ковальчук, а також Ірина Щетнік та Андрій Дорошенко – справжні зірки останньої паралімпіади в Токіо. Українці здобули для країни 6 медалей, 5 з них вибороли саме одесити. І щоразу наша збірна бере нову планку. Вот, допустим, в Лондоне у нас была одна золотая медаль, это Вася Ковальчук. В Бразилии у нас было 3 медали, это золото, серебро и бронза. Сейчас 6. Бывает даже спрашивают, ну вот как? Где вы тренируетесь? Возможно, у вас там какой-то огромный комплекс, там все включено, все работает. Но мы говорим, что вот даже вот в таких условиях мы можем побеждать. Суто технічно пандус на вузьких сходах облаштувати неможливо, проте можна встановити спеціальний підйомник. Коштує він близько 200 тисяч гривень. І з цим проханням останні 5 років школа звертається до облдержадміністрації. Там нам відповіли, кошти планують закласти в бюджет на наступний рік. І не тільки. Ми знайшли інше рішення. Буде сьогодні строїтися спортивна школа нова на території міста Одеси. І там на першому поверсі буде саме стрілковий тир. Паралімпійці будуть там тренуватися. Чиновники запевняють, проєкт потрапив до президентської програми будівництва, його кошторис вже узгоджений. Усі сподіваються, що наступного року заклад таке буде збудовано. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. У Львові помер директор будинку вчених Роман Славітич. Сталося це в мерії на прийомі заступника міського голови. Попередньо, кажуть, стався серцевий напад. Напередодні Славітич сам попрохав про цю зустріч. Днями будинок вчених опинився у центрі гучного скандалу. Після вечірки з нагоди дня народження місцевого інстаграм-блогера охрестили гулянку «Голодна туса». Влаштували її 27 листопада, коли вся країна вшановувала жертв голодоморів. Обуренням вибухнули не лише соцмережі. Із блогерами, учасниками вечірки відмовилися співпрацювати місцеві бізнесмени. Наступного ж дня влада міста заборонила роботу будинку вчених на невизначений термін, а поліція почала розслідування. Віряни Вінницької єпархії УПЦ вийшли на акцію протесту проти незаконної, на їхню думку, перереєстрації церковних громад. Винними в усьому учасники пікету вважають чиновників управління у справах релігій облдержадміністрації, які неналежно виконують свої функції. Ми будемо цю церкву відстоювати, що би нам не стало. Ми їм ніколи не віддамо цієї церкви, тому що вона православна, істинна апостольська церква. Інших церквів ми не знаємо і знати не будемо, і не хочемо. Встановити камери спостереження та полювати на тих, хто забруднює довкілля. Такі нововведення планують запровадити в Пущі Водиці під Києвом. Сучасне обладнання обійдеться недешево, проте допоможе зберегти ліс чистим, переконані автори інновації. Як не стати антигероєм екологічного відео, дізнавалася Оксана Топальська. Тут було велике стихійне звалище, воно утворилось тому, що місцеві мешканці зносили сюди чуть не з усієї пущі сміття. Зі смітниками у Пущі Водиці хто тільки не боровся. І екоактивісти, і лісники, і навіть працівники райради ходили на суботники. Тепер встановлять поміж дерев камери спостереження. Щоб було видно, хто несе і утворює це стихійне сміттєзвалище. Одна камера, що розпізнає обличчя та може знімати у темряві та під час негоди, коштує 90 тисяч гривень. По периметру лісу хочуть розмістити близько 20 фіксаторів. Піде на обладнання щонайменше 1,5 мільйона гривень. Це має як психологічний вплив, так і дає можливість зафіксувати відповідне адміністративне правопорушення. Тобто сміття само по собі не з'являється, його туди викидають люди, і зачастую люди, які проживають неподалік. Встановлення відеонагляду у міській та парковій зонах – поширена практика в Україні. Столиця навіть потрапила до рейтингу міст із найбільшим покриттям засобами спостереження. У Києві близько 6 тисяч камер фіксують швидкість на шляхах, знімають біля станцій метро та у місцях масового відпочинку. Наприклад, для парку «Наталка» над Дніпром камери придбали підприємці та мешканці житлових кварталів. Ще 30 подібних пристроїв тут встановлять коштом міста. Коли немає камер відеоспостережень,
то ламають там дерева, викорчовують липи, а якщо будуть, то трішки будуть думати над своєю поведінкою. Щоб всі розуміли, що ось там є урни, туди треба викинути, мовно кажучи, якийсь пакет з сміття. Загалом по Україні зареєстровано близько 20 тисяч пристроїв нагляду. Доступ до відзнятого мають поліцейські та СБУ. Кажуть, завдяки техніці на третину зріс показник розкриття кримінальних злочинів. Як у випадку цих молодиків у Харкові, що поцупили грибки із каруселі Луна-парку. Їх спіймали за кілька хвилин неподалік місця вандалізму. Більшість обладнання українці купують у Китаї. У країні тотальної відеофіксації камера впізнала злочинця на концерті серед 50-тисячного натовпу. В Україні техніка простіша, однак є така, що знімає на відстані до 1,5 кілометра. Штраф за порушення від 300 до 2 тисяч гривень. Тож на камери відеофіксації краще потрапляти як позитивний герой. Як ось ця дівчинка. Віднедавна зірка соцмереж. Оксана Тупальська, Юрій Романюк. Новини, телеканал «Інтер». 15 літаків – усе, що залишилося від білоруського перевізника «Білавія». Скоротити повітряний флот країна змушена на тлі нових санкцій, які ЄС запровадив напередодні. До чорного переліку авіакомпанія потрапила через перевезення мігрантів. У «Білавія» заявили, наразі їм вистачить і 1,5 десятка бортів, а до літа придбають ще. Нові обмеження загалом зачепили 17 офіційних осіб та 11 установ. Серед них і туристичні фірми, які організовували поїздки з Близького Сходу до Білорусі, а також готелі, які розміщували в себе мігрантів. У білоруському МЗС закликали Європу схаменутися. Утім, Олександр Лукашенко рекомендував дипломатам поки що не пакувати валіз. Мовляв, наразі не збираються нікого висилати з країни у відповідь на санкції. Польща веде перемови про розміщення військ НАТО на кордоні з Білоруссю. Варшава попросила підтримки в разі загострення міграційної кризи. В уряді наголошують, це наслідки деструктивної політики Мінська і спроба дестабілізувати ситуацію на рубежі між Білоруссю та Євросоюзом. Напередодні польські прикордонники упіймали близько півсотні нелегалів, які намагалися прорватися до ЄС, а силовики з білоруського боку хотіли завадити затриманню порушників. Смолоскипи та хіти часів НДР. У Німеччині із військовими почестями провели з посади Ангелу Меркель. Як відбувалася ця видовищна церемонія і від чого канцлерка пустила сльозу? Тетяна Логунова розкаже. У дворі Міністерства оборони Німеччини військовий оркестр та 200 обраних гостей. Серед запрошених – родичі й друзі Ангели Меркель та усі міністри, які працювали в її 4 урядах, включно з чинним президентом країни. Напередодні пізно ввечері військові Бундесверу урочисто провели канцлерку з посади. Для Меркель влаштували церемонію «Велика вечірня зоря». Це найвищий прояв поваги Бундесверу до цивільної особи. Зараз, коли я стою перед вами, я відчуваю велику вдячність і відданість. Відданість посаді, яку я мала честь займати так багато років. Вдячність за довіру, яку я відчувала. У короткій промові Меркель подякувала медикам, які рятують хворих на коронавірус, і побажала успіхів своєму наступникові Олафу Шольцу. Бажаю вам, Олафе, і вашому уряду фортуни і успіхів. Я переконана, усе вдасться, якщо ми не дамо невдоволенню, заздрості і песимізму взяти над собою гору. А працюватимемо з радістю в серці. А потім була музика. Військовий оркестр виконав 3 композиції, які замовила канцлерка. Почали з хіта культової панк-рок-виконавиці Ніни Гаген. Її пісня «Ти забув кольорову плівку» була шлягером у колишній Німецькій Демократичній Республіці, коли Меркель було 20 років. Ось її уривок із оригіналу. Ця сама композиція в інтерпретації оркестру Бундесверу. Ангела Меркель ледве стримує сльози. Чи то від спогадів, чи від морозного вітру. А ще для Меркель зіграли хіт виконавиці із Західної Німеччини Гільдегард Кнеф «Нехай для мене пролється дощ із червоних троянд» і християнський гімн «Великий Боже, славимо тебе». Завершилася церемонія маршем зі смолоскипами.
Виконувати обов'язки канцлера Німеччини Ангела Меркель буде ще кілька днів, уже наступного тижня. Депутати Бундестагу планують затвердити на посаді голови уряду її наступника, соціал-демократа Олафа Шольца. Голосування заплановане на середу, 8 грудня. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні 56 кадетів столичного ліцею-інтернату номер 23 отримали військові погони. Урочисту церемонію присвятили 30-річчю Збройних сил України. Більше у сюжеті Лариси Золотарюк. Ліцеїсти схиляють голови перед прапором, вшановуючи тих, хто віддав життя за нашу державу. Почесні гості нинішньої церемонії – ветерани та працівники Служби зовнішньої розвідки, представники Міноборони і Асоціації «Кадетська співдружність». Ми, майбутнє української держави, урочисто клянемося бути вірними девізу кадетів. Наш девіз – життя і життя, і честь, і гордо. І ніколи йому не зрадимо. Клянемось! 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 На вірність рідному народу, незалежній Україні! Після освячення погонів священниками ветерани-розвідники вручають їх ліцеїстам. Дуже радий, хвилювався дуже, але радості діла немає. У ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус» церемонія вручення погонів відбувається вже 13 років поспіль. І коли одягаються дітям погони, вони до цього готуються, вони вивчають клятву, вони передивляються свою поведінку, ставлення до життя, до шкільного життя, до щоденника, до виконання своїх обов'язків. Сьогодні тут 28 класів, у яких навчаються більше як 700 ліцеїстів. Власне, кадети кажуть на хлопців, а дівчат тут шанобливо називають панянками. Лариса Золотарюк, Василь Дендін. Новини. Телеканал «Інтер». Унікальний музей української вишиванки з'явиться в Чернівцях. Завдяки сучасним технологіям тут вдихнуть нове життя у давні реліквії. А деякі експонати навіть спілкуватимуться із відвідувачами. Іван Сірецький розповість більше. Зараз у цьому приміщенні лише голі стіни, а через півтора року тут відкриють музей, якому в Україні нема подібних. Це буде перший музей, який об'єднуватиме всі реліквії, пов'язані з вишитими сорочками в Україні. Тому що в Україні є багато музеїв, але вони сфокусовані на певних регіонах. У нас буде представлена вся Україна. Саме в Чернівцях 15 років тому започаткували День вишиванки, тож і музей національного вбрання вирішили створити саме тут, а не у столиці. Планують поєднати давні реліквії та новітні технології. Йдеться про використання доповненої реальності, 3D, голограм та багатьох інших сучасних динамічних рішень, які ще навіть на даному етапі тільки розробляються. З-поміж іншого будуть представлені вишиванки видатних українців. І тут не обійдеться без штучного інтелекту. Візуалізовуємо та оживаємо Лесю Українку, і про свою сорочку розповідає сама Леся. Тобто вона говорить: «Привіт, я Леся Українка, я культурна діячка, поетка, письменниця, етнографиня, і я вам зараз розповім про свою сорочку». Також відвідувачі зможуть приміряти та сфотографуватися у спеціальній цифровій вишиванці. Ви підходите до монітору, обираєте свій регіон, і масштабується зображення вишивки цього регіону, а окрім того, і вірки і старовинні пісні цього регіону. Відкрити музей планують у День вишиванки у 2023 році, тож аби встигнути, експонати збирають уже. Вони будуть реплікаціями, тобто будуть відшиті. Це потрібно для того, аби відвідувач музею міг доторкнутися до кожного експонату, що забороняється в звичайних музеях. Вартість проєкту – близько 15 мільйонів гривень. Реалізовуватимуть його за грантові кошти і гроші меценатів. Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Як зачіска Бориса Джонсона. У Лондоні встановили головну ялинку країни, і її вигляд схвалили не всі. 24-метрове дерево, трохи кривобоке, місцями доволі лисе та ще й з поламаними гілками. Одні порівнюють його з нечесаною шевелюрою прем'єра, інші кажуть, ялинку здолав ковід. А у місцевій раді віджартувалися, буцімто частини гілок немає через те, що вони дотримуються дистанції. Дерево щороку привозять із Норвегії у подарунок за допомогу в боротьбі з нацистською окупацією. Дарителі пояснюють, 20-метрова ялинка із справжнього лісу не може бути такою ж пухнастою,
як спеціально вирощені маленькі деревця. А нашим глядачам бажаю, нехай зовнішні атрибути не впливають на святковий настрій. Сподіваюся, він у вас уже з'являється. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і прощаюся на тиждень.